Сьогодні вся Україна відзначає День вишиванки. Свято, коли національні сорочки дістають зі скринь, щоб показати люду. А от як реагують на вишиванку перехожі на вулицях Запоріжжя і чи самі слідують традиціям, зараз спитаємо. Не на празднікуєте? Ні. Сьогодні день вишиванки, чи знали? Ні. Вишиванки є і у сина, і у дочки, і у жени є. А в самого пана комунальника замість вишиванки сьогодні робочий костюм. Лагодять фонтан. Я пам'ятаю, тут от в мирні времена, все время в этот день танці були, діти були, в вишиванках, красиво. І русські спрашують, а чого не все в білому? А їм відповідають, так у них же день вишиванки. Свято вишиванки доволі молоде, його вперше відзначили у 2006-му. Ідея чернівецької студентки знайшла відгук далеко за межами її рідного міста. Добрий день, ви перший чоловік у вишиванці, якого ми побачили. Скажіть, будь ласка, ви ж знаєте про те, що сьогодні свято? Так, сьогодні день вишиванки української. Одуваю його тільки на свято. Вишиванки, які нині стали символом свята, у наших пращурів були повсякденним вбранням. В деяких регіонах вважалося, що вишиті маки – це символ вдовиці. Тому жінки старшого віку, які вже втратили чоловіків, носили такі сорочки. Дівчата вишивали або квітковий орнамент, це були і троянди, це були і була і калина. Сучасні українки рідко вишивають сорочки вручну, бо з'явилася машинна вишивка. Орнамент ручної роботи – то справжній ексклюзив. Після того, як у нас відбулася революція друга. І от тоді я зрозумів, що я все ж таки десь всередині українець. Де шукали вашу вишиванку гарну? Це хендмейд, це моя дружина зробила, вона особисто вишила її мені. Я вважаю, що це символи, які рухають і повинні рухати нас вперед. І вони рухають нас вперед. Подалі від нашого брата в лапках. Знайомі обличчя у натовпі помічаємо знаного у Запоріжжі русофоба політолога Романа П'ятигорця. Так, а я ще дивляну вишиванку. Я тільки от зранку. У мене дуже купа багато було справ, їжу там на склад, і я не встиг. От вже по обіду я вже буду вишиванця, це 100%. Навіть прийду к вам на канал, от побачите. У мене така класна, крута вишиванка. Як од нації наш, це наша ідентифікація. А чому не перепоризувати? От чому, наприклад, на заході всі ходять в тих хабоських копелюхах, і ну це такий кул. У гардеробі ведучої ТВ5 Кіри Овес вишиванок дві. Бо це красиво, по-перше, вишиванка, вона доповнює українську вроду. Мріє назбирати на вишиванку ручної роботи, шитої на старовинний лад. Взагалі-то вишиванка досить таке дороге задоволення, адже там сорочки можна придбати десь за від 500 гривень вони стартують. Полосукні – то взагалі інша тема, вони стартують від 1000 гривень і можуть досягати там 15 тисяч гривень, особливо якщо це ручна вишивка. Вишиванка Кіри нагадує старовинну. Тоді не було чорних чи кольорових сорочок, які можемо бачити зараз, тільки білі. Сорочки, звичайно, були білі. Вони шилися із домотканого полотна. А вже пізніше, в кінці 19-го, на початку 20-го століття, коли селяни отримали доступ до фабричних тканин, вони почали шити оту верхню частину, шилася верхня частина з фабричної тканини, те, що було видно з-під верхнього одягу, а нижня частина виконувалась із домотканого полотна, бо фабрична тканина була не дешева для селян. Автентичний український одяг продається за небувалі гроші. Нині код нашої нації доводиться захищати. У краєзнавчому музеї ексклюзивні сорочки через війну довелося сховати у підвал. Для мене особисто це перша вишиванка у 24 роки. Я завжди вважала, що патріотизм слід плекати всередині і не виставляти на показ. Але тепер, коли на нашу землю ступила армія освободітелів, тільки так можна показати, що нас не треба звільняти від рідної культури і традицій. Єднаємося, українці! Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5.